На цій території зараз відчувається саме той запах, який відчували кременчужани вночі. Це запах горілої рослинності, а також запах горілих нафтопродуктів. Дуже добре, що вітер змінився і вранці Кременчук ця їдуча хмара оминула. Але може бути знову зміна вітру, і тому прошу з розумінням віднестися до того, що ця ситуація може повторитися. Ми насправді будемо зараз з усіма службами робити все для того, щоб якомога швидше цю пожежу загасити. Насправді ситуація близька до надзвичайної, тому вирішили зібрати штаб ТБНС і всім зацікавленим сторонам, всім організаціям, які мають прийняти участь в локалізації пожежі, поставимо необхідні завдання для того, щоб мінімізувати наслідки цього лиха. Ми зараз порадимося на нараді з керівництвом обласним щодо виділення додаткової техніки і залучення її до гасіння пожежі.